Українська добровольча армія виводить бойові підрозділи з лінії розмежування, повідомляє Радіо Свобода. Під час святкування Дня захисника України в Дніпрі на заході з нагоди відзнаки бійців УДА Дмитро Ярош повідомив про виведення бойових підрозділів Української добровольчої армії з лінії розмежування. Наші підрозділи з самого початку війни були в абсолютному підпорядкуванні командування тоді антитерористичної операції, тепер операції Об'єднаних сил. Відповідно, для нас нічого такого не змінилося. Ми і далі виконуємо ті накази, які нам надходили всю війну. На цей момент командування Української добровольчої армії і операції Об'єднаних сил, зокрема, не бачать необхідності перебування наших людей в окопах. Ну і врешті хлопці втомилися. Просто уявіть собі 4,5 роки без ротації, без нічого. Ми не виходимо з війни, я це ще раз підкреслюю. Ми знімаємо зараз підрозділи і по першому зову керівництва, військово-політичного керівництва держави, командування операції Об'єднаних сил, ми знову будемо на передовій. Як зазначив командувач УДА, відтепер більше уваги буде привернуто розбудові територіальних загонів, консолідації патріотичних сил країни, а також запобіганню антиукраїнського реваншизму. Але медичний батальйон «Госпітальєри», що входить до складу Української добровольчої армії, залишиться в зоні бойових дій.